На Дніпропетровщині 6 небезпечних пляжів. На них виявили холеру та кишкову паличку, повідомляє МОЗ. Два місця відпочинку – у Дніпрі, на Косі житломасиву «Перемога» та у Придніпровську. Медики не рекомендують купатися і в Кривому Розі, у парку Мершавцева та в Кам'янському на Набережній. А ще у річці Самара, у Новомосковську та у річці Кільчень, що у Підгородньому.